Ось такий знак попереджає: тут валять ліс. Це попереджувальний знак перед лісосікою. За 50 метрів від лісосіки ставиться знак, який попереджує, що тут проходить валка лісу і проходити на дану територію не можна. Георгій Жалба – вальник лісу. Каже, цій справі головне – техніка безпеки і аби дерево при падінні не зламалось. По погоді і по техніці. Можна і 20, можна і 40, можна і 10. День на день приходиться. Після того, як дерево опиняється на землі, його розрізають на колоди трохи більше 3 метрів кожна. Далі відділяють від гілля, а вже потім сортують. Після рубки приймаємо, ріжемо на асортименти і приймаємо попородно по асортиментах. Наразі на цій ділянці площею майже 4 гектари в Гайсинському лісгоспі триває вирубка діброви, яку більше сотні років тому посадили наші прадіди, розповідає Сергій Савєльєв. Кожна колода, каже, обраховується. Оце, наприклад, дуб звичайний. Забиваємо бірочку сюди, яка показує асортимент, структуру цієї деревини. І заносимо в КПК. Зараз я ось прийомочку зроблю цією бірочкою. О, воно сканілувало, бірочка. 874, дуб, середній діаметр. Чіпують деревину в залежності від виду, розповідає головний лісничий державного підприємства «Гайсинський лісгосп» Сергій Руденко. Вся лісопродукція, яку тут заготовляють, вся вона приймається через електронний облік. Чіпуються дерева ділові, кожне бревно чіпується. Якщо то дрова, то тільки складометр один чіпується. Так? На кожний складометр дров одна бірка йде. На кожному чіпові там є вся інформація про ту ділянку, на якій вона зрізана, лісництво, лісгосп, лісництво, який обхід, який квартал і виділ, і яка це іменно і продукція. Кожна людина може набрати відповідний код і подивитися всю походження цієї деревини. Найбільша проблема у електронному обліку деревини, за словами Сергія Руденка, – мобільний інтернет. За правилами, інформація про зрубане дерево має одразу заноситись до всеукраїнської бази даних, а для цього скрізь має бути якісне покриття. Після того, як останнє дерево на цій ділянці буде зрізано, площу розчистять і знову засадять діброву. Вже для своїх правнуків, каже Руденко. Загалом на території державного підприємства «Гайсинський лісгосп» цьогоріч зрубано 130 гектарів лісу, а висаджено 135, додає лісничий. Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.